Декларації під грифом «Секретно». Верховна Рада повернула електронне декларування для чиновників та депутатів. Але є одне велике «але». Доступу громадськості до цих декларацій поки що не буде. Ключовою проблемою залишається те, що депутати залишили закритими реєстр електронних декларацій ще на рік, але навіть цей рік – це така невизначена історія, тому що цей рік можуть в процесі продовжувати. Правку до законопроєкту про негайне відкриття декларації парламентарі просто не підтримали, а в ухваленому документі про поновлення декларування йдеться, що вказувати своє майно чиновник чи депутат повинен. І не лише за поточний 2023 рік, а й за два попередні. Ці дані можуть бути оприлюднені, однак лише з дозволу декларанта. За 329 рішення прийнято, закон ухвалено в цілому. Не знайшлося голосів і за правку про декларування позаштатних радників керівника Офісу Президента. Як правильно зазначають автори цієї практики, радники Офісу Президента дуже сильно впливають на публічну політику. І ми маємо знати, хто ці люди і з якою метою, з якими фінансами, з яким бекграундом вони впливають на нашу політику. Тому важливо розуміти, що тут мова йде не лише про тих, хто отримує зарплату, а мова має йти про тих, хто має вплив на життя українців. Ще один обурливий для українців законопроєкт, за який проголосували під куполом, про відповідальність за брехню в декларації. Якщо декларант не вкаже майно вартістю до 1 300 000 гривень, то може відбутися штрафом у 17 000 гривень. До того ж, порушника не внесуть до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Тобто корупціонера не вважатимуть притягненим до відповідальності. Якщо цей реєстр буде фактично вичищений, то висока вірогідність існує того, що на посади суддів або керівників органів державної влади потраплять корупціонери. А от самі парламентарі не бачать великих проблем, якщо дані про статки будуть закритими. Навпаки, кажуть, у деклараціях є конфіденційна інформація, якою, на їхню думку, може скористатися ворог. В умовах воєнного стану, коли практично всі народні депутати України з перших днів війни і багато дуже інших державних чиновників, державних посадовців високого рівня з перших днів війни були на прицілі у російських окупаційних військ, які стояли біля Києва, і зараз вони на прицілі, ми на прицілі у спецслужб Російської Федерації, тому чи варто, чи не варто давати такі можливості прямо або посередковано встановити якісь ідентифікаційні ознаки, де живе, де майно, де де родина, це, ну, знаєте, питання неоднозначне. Але я голосував за те, щоб відкрити. Я думаю, що тут в цьому страшного нічого немає. З певними заходами безпеки це абсолютно допустимий варіант. У Русі чесно вважають, що парламент Парламентарі, прикриваючись нібито безпековими заходами, насправді намагаються приховати свої статки, набуті під час повномасштабної війни. І тому демонструвати їх просто невигідно. Всі розуміють, що коли хтось з чиновників чи депутатів придбав якесь лакшері майно під час воєнного стану, це викличе серйозні занепокоєння в суспільстві і, власне, серйозні проблеми надалі для таких чиновників репутаційні. Інформація про адресу, про ідентифікаційний код, інші персональні дані, які можуть там якось засвітити деталі щодо проживання народного депутата чи іншого чиновника, вони, власне, не публікуються в реєстрі. Громадськість вимагає накласти вето на закон, щоб декларації таки стали публічними. З одного боку, суспільство, яке ціною надзусиль витягує цю війну, з іншого боку, носії повноважень, які отримали повноваження від суспільства, закривають свої статки. З високою долею ймовірності вони це роблять, тому що з тими статками щось не в порядку. Це військовослужбовець ЗСУ, який нині після поранення лікується у шпиталі. Він створив петицію з вимогою таки зробити декларації депутатів та чиновників публічними. Вона з'явилася на сайті президента ввечері 6 вересня. Буквально за кілька годин після публікації через ажіотаж були технічні проблеми. Вже на ранок петиція набрала понад 50 тисяч голосів при 25 тисячах необхідних. Станом на 12 годину п'ятниці підписів було вже понад 80. І я дуже щасливий, що в суспільстві така кількість відповідальних громадян.
Остаточне рішення про подальшу долю цього законопроєкту за президентом і підписувати його чи не підписувати – поки для нього питання. Каже, що рішення ухвалить після консультацій із Олею Стефанішиною, віце-прем'єркою з європейської та євроатлантичної інтеграції. Адже боротьба з корупцією, невід'ємна складова якої – відновлення електронного декларування держслужбовців – одна із умов для початку переговорів про вступ до ЄС. Лідія Середюк, Микола Довгий, 5 канал.